Привіт, друзі! Я сьогодні вам розкажу, чому випадають молочні зуби у дітей. Назву молочним зубам дав батько всієї медицини Гіппократ. Він вважав, що ці перші зуби людини, які потім змінюються, розвиваються із молока головної їжі немовлят. А чи знаєте ви, що комплект молочних зубів включає 20 зубів, а комплект постійних зубів – 32? А знаєте чому? Справа в тому, що коли у немовлят з'являється необхідність у зубах, тобто коли вони починають переходити на тверду їжу. Щелепа ще дуже мала. В ході росту дитини ростуть його щелепи. Ви, можливо, помічали, що до 6 років проміжки між молочними зубами стають надто великими. Це відбувається тому, що щелепи ростуть, а молочні зуби – ні. Між тим, постійні зуби починають формуватися під молочними зубами, які ще навіть не прорізалися вже незабаром після народження. До 6 років ці зуби починають прорізуватися. Цей процес супроводжується розсмоктанням кореня молочних зубів. Від цього молочні зуби розхитуються. Коли укорочений корінь більше не може утримувати молочний зуб у лунці, він випадає. Так поступово один за іншим молочні зуби випадають. Зміна молочних зубів зазвичай закінчується до 12-13 років. Скажіть, будь ласка, як часто треба відвідувати стоматолога? Що стосується дитячого прийому, то дітки мають приходити до стоматолога раз в 3 місяці на огляд і знайомитись з лікарем вже початковим в 3 рочки, в 4 рочки вже батьки мають приводити на ознайомлення, незалежно від того, чи є проблема на думку батьків, чи немає. Дорослий прийом потрібно оглядати раз в півроку на професійну гігієну і консультацію. Скажіть, будь ласка, чи потрібно лікувати молочні зуби? Так, звичайно. Молочні зуби, як і в дорослих, мають свої корені і складну структуру. Під час їхньої фізіологічної зміни вони втрачають частину своїх коренів і тому починають розхитуватися і випадати. Але ця зміна має свій час. Для молочних зубів час випадання починається не раніше, ніж 6 років. Тому до 6 років певну групу зубів потрібно, наприклад, передню групу зубів, потрібно довести, тобто він має існувати в порожненні рота. Далі зміна починається з 9 і закінчується в 11-12 років. Рання втрата молочних зубів приводить до раннього прорізування постійних зубів, які є, по-перше, ще незрілими, несформованими. І для їх прорізування недостатньо місця, тому що ваші щелепки ростуть разом з вами, і для постійних зубів може просто не вистачити місця. Це приводить до складних змін в прикусі, які, звичайно, виправляються пластинками і брекетами, але формування прикусу йде до 12 років. Формування ваших щелеп, вашого профілю, ваших пропорцій обличчя, тобто вашої краси, так? Тому раннє прорізування нам не потрібно. Потрібно все, що було вчасно. Скажіть, будь ласка, як потрібно доглядати молочні зуби? Різниці між молочними і постійними догляді практично не існує. Існує тільки засоби, які використовуються для догляду молочними і постійними зубами. Ваші батьки обов'язково мають звертати увагу в магазинах, коли купують вам щіточки і пасточки, щоб вони відповідали віку дитині. Тобто там інколи зазорчик в 2-3 роки буває, але головне, щоб щіточка була чітко починалася з вашого віку і так само паста відповідала вашому віку. Для молочних зубів, як і для постійних, потрібна чистка 2 рази в день. Зранку ми чистимо зубки до сніданку, перед сніданком. Ввечері ми чистимо зубки перед сном. Обов'язкова чистка 2 рази в день. Чому? Тому що вночі найбільше йде активне розмноження мікроорганізмів. Тому зменшення їх кількості перед сном веде до зниження ризику виникнення каріесу зубів.
А чи можна чистити зуби пастою і щіткою для дорослих? Паста і щітка для дорослих – це індивідуальні засоби гігієни, які предназначені конкретно для їхнього віку. Щітка для дорослих, вона більш жорстка, більша по величині, тому незручно користуватися діткам щіткою для дорослих. Паста для дорослих також, вона має сильний м'ятний смак, що також дітям може не сподобатися, і більш жорстка є в дії, ніж дитячі пасти. Дитячі пасти, вони мілкоабразивні, з приємними смаками. Щіточка також має бути маленького розміру, щоб дитині було зручно чистити не тільки передні зуби, а бокову групу зубів не залишати без догляду. Тому обов'язково разом з мамою маємо вибирати і щітку, і пасту, і обов'язково на них має писатися вік, який має співпадати з вашим віком. А для чого потрібні пластинки і брекети? Пластинки робляться діткам на стадії формування прикусу, на стадії змінного прикусу. Для чого вони потрібні? Для того, щоб під час формування ваших щелеп і росту ваших щелеп ми могли контролювати їх правильне прорізування вже постійних зубів. Досить часто батьки мають неправильну думку про те, що навіщо носити в дитині пластинку, якщо все одно ми поставимо брекети. Це не зовсім вірно, тому що брекети ставляться вже в основному на сформовані щелепки, ну практично на сформовані. І ми можемо контролювати вже зміну альвеолярного відростка, тобто самих зубів, ми можемо рівняти їх, але пропорції обличчя, недорозвинуту нижню щелепу чи верхню щелепу, ми, на жаль, вже практично не змінимо. Пластинки можуть стимулювати ріст щелепи, чи навпаки її сповільнювати, і робити, вона трошки обмежена в своїх функціях, але достатньо на ранніх сроках вона може змінити ситуацію на краще. Тому обов'язково рання консультація в ортодонта, вже як тільки прорізуються перші постійні зубки, ми вже маємо визначити, чи правильно прорізані вони, чи правильно м'які тканини сформовані, тому що інколи уздечка верхньої губи, та яка під губою, і уздечка язика, їм інколи потрібна корекція для того, щоб було правильне прорізування постійних зубів. Тому маму за руку і до стоматолога на консультацію, для того, щоб ми були гарні, у нас були рівні зуби, тому що це важливий аспект гармонії нашого обличчя. Так? І не боїмося лікарів. Досить часто батьки не звертають увагу на те, що в 6 років починають прорізуватися перші постійні моляри. Вони прорізуються без випадання молочних, тобто за молочними зубами. І досить часто батьки плутають їх з молочними, і їх руйнування вважають за норму. Рання втрата цих зубів веде до незворотніх практично проблем з прикусом, тому що це є один з ключів оклюзії прикусу. В нашій Софійці 6 років, тому в неї вже є ці постійні шості зуби, вже їх 4, зверху 2 і знизу 2. І досить часто ми рекомендуємо таку процедуру, як герметизація фісур. Тобто, якщо на них ще немає карісу, ми можемо заливати їх спеціальним матеріалом і захищати, це як профілактика каріса, захищати від карісу. Є постійні різці, тобто в неї вже 2 центральних, верхніх і нижніх, гарно прорізались. Тут в нас вже ще трошки молочний рухається. Тобто вже можна брати щіточкою, пасточкою для 7 років навіть. Тобто є постійні зубки, вже можемо брати пасту конкретно для 7 років, щоб була гарна очистка постійних зубів. Так? Зміна молочних зубів, бокової групи зубів буде не раніше, ніж 9-11 років. Тому до цієї фізіологічної зміни вони мають бути ще в порожнині рота. Тобто їх потрібно лікувати, пломбувати, так? Ага. В Софійки рання втрата постійного молочного, точніше, премоляра призвела до раннього прорізування вже постійного зуба. Тобто це вже говорить про те, що тут, в цьому участку, буде скученість зубів, тобто постійним зубам буде вже не вистачати місця для прорізування, і ми вже будемо однозначно, це наш клієнт, на пластинку або, можливо, і брекети. Дякую вам за консультацію. На здоров'я, Софійка, приходь до нас лікуватися.
свята першого зуба завжди була подією як для дитини, так і для її батьків. У різних куточках світу люди по-різному це тлумачили. Прабатьків у нинішньої зубної феї було дуже багато. Найчастіше зуби довіряли тваринам. Для багатьох народів вони слугували тотема та оберега. У Франції обов'язки зубної феї досі виконує мишка. В Іспанії потайки обмінює зуб на монету мишка Перес. Але є і такі діти, які принципово ігнорують зубних фей. Зараз у нас в кріслі Крістіна 6 років, в неї вже є постійні перші моляри, відкривай зайчик ротик. Щіточку ми вибрали під її вік, пасточку також вона має вибрати для 6-7 років. І зубки Крістіна має чистити 2 рази в день. Зранку ти чистиш зубки перед сніданком і ввечері перед сном. Як ти їх чистиш? Дивись, зайка, задача щітки не терти сильно по зубам, а доставити пасту до всіх твоїх зубчиків. Тобто оці крайні обов'язково ти також гарно чистиш. Як чистиш зубки? Ти маєш круговими такими рухами вичищаючими чистити довго, заходячи до бокових зубів, перевертаючи щіточкою з внутрішньої поверхні також чистити. Бачиш ось тут? Ось так чистиш. Потім переходиш на нижню щелепку. Чистиш круговими такими рухами. Переходиш на цю сторону такими вичищаючими, так? Ми викидуємо мікробіки наші знизу вверх, так? Після цього ми набрали водичку в ротик, тщательно прополоскали ротик і виплюнули. Потім ми ще раз спінюємо наші зубки, ми не менше 3 хвилин виділяємо на чисточку, зрозуміла? Чистимо довго, тут і ось тут, вичищаючими рухами, так? Знову сплюнули. Дуже добре, коли на щіточці є насадочка для язика, тому що як і дорослим, так і дітям потрібно чистити язик. Все, що ми щищаємо з зубів, попадає на язик. На щіточці насадочка для язика, язичок вперед, Крістіночка, почистили наш язичок, сплюнули, і тепер ми пахнемо чистенькі. Я сподіваюся, що ця інформація вам була цікава і корисна. До зустрічі, друзі!